Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. В зоні АТО за минулу добу поранено 2 військових. Про ситуацію на лінії зіткнення в нашому випуску. Викладачам шкіл та дитсадків зберегли муніципальні надбавки. На щорічній освітній конференції мер окреслив пріоритети галузі. До Дня Незалежності у столиці вручили державні нагороди і відзнаки волонтерам, лікарям, митцям та громадським активістам. Столична влада зберегла муніципальні надбавки викладачам дошкільних і шкільних навчальних закладів. Про це міський голова Віталій Кличко заявив під час щорічної міської конференції освітян Києва. Мер наголосив, що міська влада визначила освіту одним із пріоритетів своєї роботи та намагається в рази збільшити фінансування галузі. На відновлення дитсадків фінансування зросло у 4, а на заміну вікон у школах і дитсадках майже втричі. Цього року в місті відкриються 4 нових навчальних заклади. Відбувається реконструкція і капітальний ремонт у сотнях освітніх закладів Києва. Загалом буде відремонтовано 148 дахів у школах та оновлено і утеплено десятки фасадів. Ми збільшили фінансування на 157%, це 198 мільйонів гривень. І сьогоднішній день фінансування в бюджеті міста Києва складає понад 500 мільйонів гривень. Незважаючи на всі складні умови, в яких знаходиться сьогодні не тільки Київ, наша країна, ми знаходимо можливості для того, щоб підтримувати. З вересня міська влада збільшить заробітну платню працівникам бюджетної сфери. Про це повідомив перший заступник голови КНДА Ігор Ніконов в ефірі телеканалу «Київ». Зарплата зросте на 160-400 гривень. За результатами роботи за 7 місяців дохідна частина бюджету міста збільшилась на понад 1,5 мільярда гривень. Мер дав поручення і вже віддав на Київсовет, скажімо, своє подання на проект рішення на виділення 337 мільйонів гривень для повищення оплати труда бюджетника. Значить, всі бюджетники, яких у нас порядка 170 тисяч чоловік в Києві, отримують доплату до своєї заробітної плати з 1 сентября, сентябрь, октябрь, ноябрь. А с 1 декабря, это уже будет действовать государственная программа по увеличению минимальной заработной платы. До Дня Незалежності мер Києва Віталій Кличко вручив державні нагороди і відзнаки волонтерам, лікарям, митцям та громадським активістам. 44 киян отримали ордени за мужність, за врятовані життя, грамоти Верховної Ради України, Кабінету міністрів, прем'єр-міністра та інші нагороди. Мер Києва наголосив, що День Незалежності є особливо важливим святом для українців, адже нині за незалежність українців віддають найцінніше – життя. Крім того, він додав, що тисячі українців допомагають нашим бійцям спорядженням, їжею і технікою. І це безцінний внесок у майбутнє України. Я, як мер столиці, роблю все можливе для того, щоб не звернути цього шляху, який ми вибрали. Може бути, іноді ці зміни відбуваються не так швидко, як ми очікуємо, але я можу запевнити, що ми ні в якому разі цього шляху вже не звернемо. Я вдячний кожному з вас, тим людям, які віддають свій час, сили, енергію, своє життя для того, щоб ми жили по-справжньому в нормальній країні. Я хочу подякувати за нагороду, бо це нагорода багатьох киян, які приходять і допомагають кожен день. І ресурси, які витрачають, різноманітні. Це і кошти великі дуже, і просто там приготувати їжу, чи просто прийти посидіти з хлопцями, допомогти дітям, які лишились сиротами після саме війни. Тому хочу подякувати всім. За минулу добу в зоні АТО 2 військовослужбовців отримали поранення. Загиблих немає. За повідомленням адміністрації президента, епіцентром бойового протистояння вчора була лінія зіткнення Золоте-Попасна-Троїцьке, що на Луганському напрямку. У Первомайську та на його околицях зосереджено значну кількість техніки противника. Також вчора, близько першої ночі, бойовики випустили по позиціях українських військових 20 реактивних снарядів з граду. А вже пізно ввечері провели 2 обстріли зі 152-мм. На ділянці фронту від Горлівки до Донецька ситуація достатньо напружена. Противник провів 4 потужних артилерійських обстріли наших позицій на першій та другій
лініях оборони біля Троїцького, Бахмутівки, Новосилківки 2 та Кам'янки. Ворожі гаубиці, за отриманою інформацією, розміщені у Ясинуватій та її околицях. Українське суспільство має більше знати про свої цінності та становлення незалежності України, переконують експерти. Нині ж відсутнє єдине формування та розуміння української історії та архівних документів. А тому необхідно сформувати як загальнодержавну, так і міську програми, які визначатимуть критерії розповсюдження достовірної інформації у суспільстві про історію України. А дані з архівів мають не припадати пилом, а активно використовуватись, зокрема і в ЗМІ. Коли ми подивилися, які документи є в державному архіві, ми дійсно зрозуміли, що про них ніхто не знає. Про них не знають пересічні громадяни і не можуть скласти певну навіть картину для розуміння свого, як формувалася все-таки наша держава, що ми пройшли. Тому це має бути програма, єдина програма, під яку мають виділятися кошти, інформування громадськості, комунікації з громадськістю, в тому числі на тему державотворення і становлення незалежної держави. Завдяки таким дням, 24 серпня, коли телеканал «Київ» вже другий рік поспіль з 7 ранку починає працювати для телеглядачів і завершуємо близько опівночі, ми повністю весь день присвячуємо становленню нашої держави. Ми розпочнемо телемарафон на нашому телеканалі «Київ», де дійсно, можливо, багато хто з наших глядачів почує речі, про які боялися говорити до 2014 року. Можливо, просто не звертали на них увагу, тому що так було незручно. Сьогодні на Співочому полі урочисто відкрили 60-ту ювілейну виставку квітів. Цьогоріч вона дістала назву «Квітковий оберіг», адже присвячена квіткам, що символізують захист родини та країни. Цілий місяць ландшафтні дизайнери створювали унікальну композицію, де об'єднали квіткові інсталяції всіх районів Києва в один великий вінок-оберіг. Виставка працюватиме до 20 вересня. Все эти композиции объединены единой лентой, которая символизирует флаг Украины, и объединены в единую композицию, которая показывает, что Украина – это единая страна. Я думаю, что мы проведем социальный опрос на сайте Київ-Зеленбуда, кому из киевлян больше всего понравилась какая композиция. Цього року досить було цікаво, весело, оскільки ми вирішили об'єднати всі райони в один квітковий оберіг. Тяжко працювати з розсадою, розсада крихка, її потрібно кожну окрему рослинку висаджувати так, щоб не зламати. Ще раз хочу подякувати, оскільки це ручний труд. Кожна квіточка – це труд наших жінок, які працюють в Зеленбуді. І всіх запрошуємо, будь ласка, приходьте. Тим більше, що для пенсіонерів, для пільгових категорій вхід безкоштовний. Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, тобі слово. Вітаю, Ростиславе. О 17:10 темою програми стануть газові питання. Будемо говорити і про платіжки, які кияни отримали в серпні, і про лічильники, і про якість газу. До нас завітають представники ПАТ «Київгаз» Оксана Шамановська та Тетяна Пархоменко. А з 18-ї години зосередимо свою увагу на темі виборів. Будемо говорити про майбутні місцеві вибори, призначені на 25 жовтня. Гостем студії буде Валентин Гладких, політолог. Долучайтеся, буде цікаво. Дякую, Ірино. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно о 19:00. А зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Ми вітання. На телеканалі «Київ» настав час новин спорту. Луганська «Заря» ускладнила собі завдання виходу до групового турніру Ліги Європи. У першому матчі плей-офф у Києві підопічні Юрія Вернедуба поступилися варшавській «Легії» 0-1. Поляки зіграли у простий, але надійний футбол. Західні сусіди не давали розігратися номінальним господарям. Гострі моменти спочатку виникали біля воріт «Легії», але ближче до завершення матчу м'яч дивовижним чином оминав володіння голкіпера «Зорі» Шевченка. Підопічні Хеннінга Берга, як і рік тому на цьому стадіоні, обіграли «Металіст». Довели вони, що вони є незручними суперниками для українських клубів. Спростувати цю думку «Зоря» мусить за тиждень у Варшаві. Не доработали. Пропустили совсем ненужный гол со стандартом, хотя они еще могли моменты у них были, и перекладина была. Но тем не менее, я честно не могу ребят своих
чем-то упрекнуть, они старались, где-то, может, не получилось. Есть ответная игра. Я всегда говорю, что эти игры исходят из двух игр, поэтому нужно поднимать голову, правильно проанализировать игру, убрать те ошибки, которые были, добавить в Польшу еще больше агрессии и выходить сражаться, ничего не потеряно. Тим часом визначився переможець Кубка Київського перегонового яхт-клубу. 10 екіпажів змагалися за почесний трофей протягом 5 етапів. На останньому з них, де фактично і визначився тріумфатор, умови боротьби відповідали найвищим стандартам вітрильних регат. За боротьбою на воді спостерігали три емпайри, а очолював суддівську бригаду відомий рефері з Хорватії, член комітету ІСАФ з проведення вітрильних змагань Невен Баран, у доробку якого суддівства Кубка Америки. У Наталі Міхнушевої та її екіпажу до останнього медального рейсу був шанс виграти етап і як наслідок регату. Але найшвидше впоралися з усіма перешкодами на воді члени екіпажу ТІС Віктора Савківа. Командор київського перегонового яхт-клубу Родіон Лука вручив перехідний трофей новим володарям. Другим у змагальному заліку став екіпаж Наталі Міхнушевої. У третім – Олександра Калістратова та Кріса Тейлора. Вдумайтесь, 47 гонок за 5 вікендів. Хороший ветер. В последнем этапе, в пятом, ветер был немного, будем так говорить, слабый, но тем не менее мы провели 8 гонок. Все решилось, судьба кубка в последней гонке. Удивительно. Это то, что вот всегда не хватает парусному спорту. Мне кажется, в следующем году будет еще интереснее. На этом все. Будьте здоровы!